СБУ повідомила про підозри ще 5 колаборантам, які допомагають РФ на тимчасово окупованих територіях. Служба безпеки України викрила на колабораційній діяльності ще декількох колишніх посадовців із Донецької та Луганської областей. Зокрема, перед законом постане банкір, який у змові з російськими кураторами створив і очолив у Маріуполі псевдоутворення, що за своїм функціоналом нагадує фінустанову – Центробанк ДНР. Окупанти доручили зраднику витіснити з обігу українську гривню, захопити приміщення українських банків для розширення інфраструктури новоутвореного відділення та підібрати кадри із числа колишніх і нинішніх працівників фінустанов. Крім того, СБУ підозрює ще 2 колаборантів, які за власним бажанням перейшли на бік ворога. В обмін на лояльність вони погодились тимчасово очолити незаконні структури у Троїцькому та Сватівському районах Луганської області. Мова йде про так звані «республіканські центри зайнятості ЛНР». Також СБУ викрила на колабораційній діяльності депутатку Міловської селищної ради, яка представляла заборонену в Україні партію ОПЗЖ. Мешканка Старобільського району в умовах воєнного стану добровільно обійняла керівну посаду у незаконно створеному органі і стала заступником голови Міловської районної адміністрації ЛНР. Ще одна прихильниця «руського міра» під час тимчасової окупації Херсона добровільно зайняла посаду так званого начальника департаменту образування і науки у окупаційній адміністрації держави-агресора в Херсонській області. Стосовно усіх цих осіб, СБУ проводить досудове розслідування за статтею 111.1 Кримінального кодексу України, а це – колабораційна діяльність. Кар'єра в окупаційній владі може коштувати їм 10 років ув'язнення.